А з чого треба починати, Леоніде Миколаївичу? Треба, щоб Україна... З відновлення перемир'я треба починати? Чи... Ну, це пуста розмова. Перемир'я ж не буде. Чи треба розмовляти там з позиції сили? Треба... Що говорять деякі військові? Я не говорю сьогодні починати війну, але ми маємо заборонити, ну не заборонити, принаймні відмовитися від цієї фрази, що ми хочемо миру, ворог стоїть під дверима з автоматом і каже, зайду в хату, буду стріляти, а ми стоїмо в хаті, ми хочемо миру. Слухайте, ну це позиція пацифіста, а не позиція захисника держави. Тому я наполягаю на тому, щоб Україна сказала відверто, що Мінські угоди не дають результатів і не дадуть. Давайте переходимо в інший формат на самий вищий рівень. А ви думаєте, чому Європа так хоче Мінських угод? Вона ж постійно називає їх. Тому що вони не мають до цього відношення ніякого. ОБСЄ. ОБСЄ – це організація, яка не має повноважень приймати такого масштабу рішення. Європі легше бути, коли ми товчемось навколо Мінських угод. В Європі не хочуть Третьої світової війни, а у нас політики не хочуть великих жертв. Зараз гинуть десятки, а будуть гинути великі тисячі. Жертв. Ви знаєте, скільки загинуло за 10 років в Луганській війні? 14 тисяч. Близько 15. Так. Зараз за півроку загинуло на Донбасі 1600. І 400 пропало безвісті за півроку. То якщо такими порівняннями брати, то можна сказати, скільки буде за 10 років. Я не хочу навіть цифри називати. Ми не маємо жити в системі ілюзій. Україна має заявити, Мінські угоди не діють, Росія їх ігнорує, переходимо в інший формат. І це має виступити народ, як за НАТО, виступити Верховна Рада, всі разом. І не повторювати ілюзій. Повторюю, Мінські угоди – це ілюзії.